Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 19 грудня. Сьогодні у випуску. Бути чи не бути парку Сеймському. Гарячі громадські слухання у Путивлі. 2 мільярди гривень на 2018 рік. У Сумах пройшли громадські слухання про бюджет наступного року. Навчальне обладнання, солодощі і концерти. Діти Сумщини святкують День Святого Миколая. Путивщину лихоманить від обурення. До них зі своїм протестним голосом приєднуються мешканці Конотопського, Кролевецького, Буринського районів. Причина – створення на цих територіях регіонального ландшафтного парку «Сеймський». На перший погляд, у західній частині області буде природно-заповідна зона. Чому б і ні? Але місцеві вивчили це питання досконально. І сьогодні вкотре заявили – ніякого парку – це грабіж і неволя. Ближче до опівдня під будинок культури Путивля сходиться і з'їжджається люд. Тема стосується кожного. Байдужих немає, зал не вміщує всіх охочих. Парк Сеймівський. Ця тема місцевих вже допекла до краю. Навіщо децентралізація, навіщо об'єднання громад, коли цю громаду ніхто не питає і не чує? Создається громада, в якій забирають 36 тисяч гектар землі. Тут, будемо так, від цього пахати не більше 50. Да, ось зараз забирають з лугами, з сінокосами. Это Сафоновский, Октябрьский, 6 сельских советов, Чернобровкинский, где уже земля практически вот 3 года, там, где закончились договора аренды, землерезерва, вот, они уже 3 года не пашутся. А це шалені збитки. Місцеві ради недоотримують гроші за людські паї і не згадують. Обласна влада воліє, щоб тут був парк, природно-заповідна зона. Інтереси людей поза увагою. Міський голова Путивля Валерій Волков каже, так не буде. Громада має власну чітку позицію. Заставить власть уважать наше мнение, хотим заставить их уважать наши конституционные права. У нас нарушены сейчас наши конституционные права, нас не спрашивают. Я говорю о тех колхозниках, говорю о тех людях, которые имеют земельные паи. Паев больше, чем резерва. Попали в заложники наши с вами матери, люди, которые жили в селе, работали. Сейчас им говорят, да не проблема, вам не повезло, что вы с паями сюда попали. Де заробляти селу гроші, як не на землі? А як створять парк, геть не розженесся. Наша сільська рада повністю попала під 99% під цей парк. Извините, пожалуйста, Валерій Валентинович правильно говорив, що нічого тоді нам і громаду створювати. А на що ми будемо жити? Підтримують путивляни сусіди по парку Сеймівському – Кролевецький, Буринський, Конотопський райони. Ситуація ідентична. Це біда для нас. У нас забирають останнє, нашу мечту, нашу жизнь. Це наша земля. Правильно здесь сказали? Об'єднуємося, боремося, це наше. На бік людей стають і депутати обласної ради, і готові протистояти більшості своїх колег. Вопрос о ліквідації Сеймського парку на сьогодні. На прошлой сессии мы показали, вы видели, нам не дали ни слова сказать. То, что, я думаю, это будет и на этой сессии. Нам опять не дадут ни к микрофону подойти, ни решение зарегистрировать. Вы видите, как оно. Почему на сегодняшний день в этом зале, вот тут на трибуне, нету ни одного руководителя областной администрации? Главный вопрос, путивляне сегодня не хотят парка. Сразу скажу, що, несмотря на там какую-то волну, которая разгоняется в интернете, я не голосовал за этот парк по той причине, что я спросил, межи парка есть? Нету. Источники финансирования есть? Нету. С людьми согласовано? Нету. Я не голосовал за это. Главный вопрос – мы против. Рішення громадських слухань одностайне. Путивляни кажуть, наступний бій за свою землю будуть тримати на сесії обласної ради. Ані – позиватися до суду і відстоювати свої права до кінця. Леся Мусяченко, Максим Ткачов, АТВ. Український гідрометеоцентр оголосив штормове попередження для кількох областей України. Зокрема, 19 грудня та в наступні дні на дорогах Сумщини ожеледиться. Вночі та вранці пориви вітру 15-18 метрів за секунду. Хуртовини. Рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій застерігають жителів області бути обережними, особливо під час керування автомобілем та перебування на вулиці.
Проєкт соціально-економічного розвитку обласного центру та міський бюджет на 2018 рік схвалили сумчани на громадських слуханнях. Принаймні, головний кошторис міста підтримала та невелика частина сумчан, які прийшли до зали будинку рад. На громадські слухання зареєструвались 272 особи. Переважна більшість – працівники бюджетних установ, говорять громадські активісти. Надо сказать, что общественности, настоящей общественности, сумчан, на мой взгляд, в данном зале очень мало. В основном это все бюджетники, которых согнали с целью создать картинку для экрана. Якобы сумчане поддерживают все действия местной власти. Начальник финансового управления Светлана Липова презентует основные статьи проекту бюджету. Дохідна частина міського кошторису на 2018 рік очікується у сумі 2 мільярди 112 мільйонів гривень. Найбільших надходжень очікують з податків на доходи фізичних осіб. Ще 23% – місцеві податки і збори. В тому числі – єдиний податок із сумських підприємців. До міського бюджету були внесені зміни, внаслідок чого фінансовий ресурс міського бюджету був збільшений на 186,8 мільйона гривень, в тому числі за рахунок перерозподілу 104,9. У видатковій частині бюджету в пріоритеті захищені статті – заробітна плата, комунальні послуги, соціальні виплати. На медицину заклали майже 300 мільйонів гривень, на освіту – 370 мільйонів. Видатків на соціальний захист та соціальне забезпечення – майже 100 мільйонів гривень. А ось бюджет розвитку наступного року – майже на 200 мільйонів гривень менший. Кошти передбачені на житлово-комунальне господарство та міське будівництво. Близько 200 мільйонів гривень – на відновлення доріг. Також у планах придбати 10 тролейбусів для КП «Електроавтотранс», адже в проєкті соціально-економічного розвитку Сум передбачено, що наступного року частка пасажирів саме комунального транспорту зросте до 52% від загальної кількості. Не зовсім прозорим і недостатньо вивченим, щоб виносити на громадське обговорення, називає бюджет 2018 року і член виконавчого комітету Віталій Моїсеєнко. Мені важко сказати, чи закладено в проєкт бюджету кошти на очисні споруди. Те, що на сьогоднішній день виливається в річку Псело, це просто жахливо. Мені важко сказати, чи там взагалі передбачені кошти дійсно на придбання нормальної кількості тролейбусів для реалізації транспортної програми. Для того, щоб взагалі щось обговорювати, потрібно проаналізувати матеріали, вивчити їх і вже потім з якимись певними ґрунтовними пропозиціями виходити на обговорення. Сумчани також вимагають від влади переглянути пріоритети розподілу бюджетних коштів. Говорять про негайний ремонт і оновлення підземних комунікацій, розвиток комунального транспорту. Об'єктивно, город Суми, той транспортна ситуація, яка у нас сложилася, позорилася просто на всю країну. Но при этом власть делает вид, что все прекрасно, еще и пиарится на покупке, например, тех же больших автобусов, против покупки которых они принципиально выступали. Я считаю, что в данном случае заниматься наведением красоты можно, но приоритет в любом случае отдавать реконструкции и модернизации тепловых сетей в первую очередь, которые там износ составляет порядка 70-80%. Тех инвестиций, которые закладываются в тариф людям, их в любом случае не хватит их модернизировать. Ну а город должен бути обезпечений тепловою енергією в будь-якому випадку. З незначними правками громадськість все ж рекомендує проєкт бюджету 2018 року на ухвалення виконавчого комітету. Далі міський кошторис мають затвердити депутати на сесії Сумської міської ради 21 грудня. Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. В День Святого Миколая – ключі від власного будинку. Такий подарунок зробила влада Сумського району родині сідельників із села Велика Чернеччина, де подружжя виховує 3 дітей. Світлана і Олександр Сідельники стали багатодітними батьками у лютому 2016 року, коли народились їх 3 хлопчиків. Розповідають, не маючи власного житла, звернулись за допомогою до районної влади. Процес був тривалий – кілька сесій районної ради, виділення коштів і юридичне оформлення. В День Святого Миколая їх запросили до кабінету голови райдержадміністрації. Ми маємо можливість вирішувати питання власними силами в Сумському районі. Тому я вас вітаю. Нарешті ми придбали цей будиночок. Ми зробили, як ми обіцяли, до Нового року ви вже заїдете. Тримайте ключі від цього будиночку. Це вам квіти. Дякую. Ми вас вітаємо. Вітаю. Дякую. Молоді батьки таким подарунком до свята їх родині неабияк схвильовані.
Вони народилися в 16-му году, 9-го числа в февралі. Звати їх Даніл, Максим і Олексій. Ми дуже раді, тому що це таке щастя для нас. Все-таки є, буде де хлопцям рости. Дякую велике за такий подарок, ми дуже раді. За останні 2 роки Сумський район став згуртованим як одна велика родина, говорять його очільники. Тому будинок для молодої родини – це подарунок усієї понад 120-тисячної громади Сумського району. Ви не зобов'язані жодній партії. Ви зобов'язані і своїм батькам, і собі. Це ті внески, які громадяни усього Сумського району відраховували в результаті своєї праці. А ви народжуєте. Народжуйте, ми будемо думати і будемо вам допомагати. І цього ж дня батьки побували у новому, тепер уже своєму будинку. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Інклюзивна освіта – шанс для дитини з особливими потребами адаптуватися у суспільство. Особливі діти потребують сучасних технологій навчання та максимум уваги з боку влади, переконані депутати Верховної Ради від Батьківщини, які на запрошення однопартійця міського голови Сум відвідали спеціальну школу. І до новорічно-різдвяних свят подарували мультимедійний комплекс. Для того, щоб нам зліпити, знайти себе в цьому житті, ми маємо вчитись. Радіти, обнятися маємо всім. Школа милосердя і добра – саме так називають Сумську спеціалізовану школу. Тут здобувають освіту, а головне – вчаться бути корисними суспільству особливі діти, що потребують психофізичної корекції. Там ми особливі. Особливий заклад для особливих дітей. 110 діток з особливими освітніми потребами. Але це настільки талановиті діти, діти, які дуже багато роблять своїми руками. Це і вишивки, і робота з папером, це і плетіння, це робота з деревом. Це діти, які можуть багато-багато всього, не дивлячись на те, що мають певні проблеми з здоров'ям. Все, чому навчились, вихованці залюбки демонструють гостям із столиці. Щирі посмішки, непідробне хвилювання та головне гордість із того, що вони вміють. Колектив «Арт Барвінок». Ага, чим ви займаєтесь? Ми танцюємо різні танці, ми репетируємо місяцями. Не складно, не важко? Спочатку буває складно, як ми тільки починаємо його підготовити, а потім вже нормально нам. Це вам подобається? Так. Соціально-психологічна реабілітація, трудова адаптація дітей, які потребують корекції розумового та фізичного розвитку, підготовка їх до самостійного життя і праці. Ось особливості інклюзивної освіти, які передбачає новий закон про освіту, говорять народні депутати, представники Батьківщини. Я людина, яка навчалася в Європі, я навчався в Великобританії, і я бачив, як європейці ставляться до дітей з особливими потребами. Ми в студентському середовищі також навчалися з такими дітьми, які через школу, через університет становилися повноцінними громадянами своєї держави. Так, це особливі потреби. І не тільки законом це ти можеш зробити, тому що суспільство повинно сприймати те, що в законах написано, а також інфраструктура міста, інфраструктура підприємств. Ми подивилися, яким чином вони співають, яким чином вони танцюють, яким чином вони показують творчість. І саме через таке, тому що я розумію, мені як народному депутату виходити на подіум і якусь промову казати, воно так трошечки моторошне. Я розумію, як цим діточкам було, можливо, і лячно трошечки перед такими високоважними гостями, і міський голова був присутній. Однак вони справляються з цим. Це значить, що і ця школа, якій 25 років, вона знає і володіє тими методиками, щоб дітки не боялися і вони інтегрувалися в наше суспільство. Мені здається, що це головне. Олександр Лисенко, який і запросив до Сум депутатський десант від Батьківщини, говорить, важливо було показати народним обранцям, які потреби є у освітян, що працюють з особливими дітьми, аби ті на державному рівні сприяли їх вирішенню. Одна із тем робочих нарад – це система освіти, як вона буде після прийняття нового закону, тому що ми знаємо, що він вже вступив в дію, ми вже є по одній школі учасниками пілотного проєкту, але нас турбує питання, як будуть в спеціалізованих школах, як вони будуть існувати, яка система реформування торкнеться саме цих шкіл, саме дітей з обмеженими можливостями, з вадами. І для нас це дуже важливо. І сьогодні я отримав для себе відповіді, які мені було потрібно, як міському голові, але я також надав і разом
з очільниками таких спеціалізованих шкіл, ми порадилися, які треба дати настанови і поради депутатам, щоб вони повинні побачити, як саме система працює на самому першому рівні. Навіть спеціальний заклад потребує сучасних технологій в навчанні. Цьогоріч завдяки підтримці міської влади тут встановили новий комп'ютерний клас, а депутати від ВО «Батьківщина» подарували мультимедійний комплекс. Чесно кажучи, дуже глибоко тронутий цим заходом, який сьогодні відбувся. Оці подаруночки з рук оцих діток точно пройшли через все серце і душу. І впевнений, що і держава, і комерційні установи повинні всі разом опікуватися такими закладами і такими дітками. Впевнений на 100%. А ми, з свого боку, однозначно будемо ці заклади, цей заклад і другі будемо підтримувати і фінансово, і другими можливостями. Ми, народні депутати від фракції «Батьківщина», бажаємо вам веселих свят, успіхів в вашій роботі, навчанні. Бажаємо вам всіляких гараздів, щастя, здоров'я з наступаючим новорічним святом. Крім головного сюрпризу, кожен учень школи отримав солодкий подарунок, залишивши гостям із столиці сувенір, зроблений власноруч. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. З подарунками та конкурсами. Святий Миколай завітав до школярів Чернеччинської школи та вихованців Краснопільського центру дитячої та юнацької творчості. Їм влаштували яскраве свято, а крім цього відбувся благодійний збір коштів на медичну допомогу одному з учнів. Як зустріли Святого Миколая діти та які подарунки отримали – дивіться далі. В учнів Чернеччинської школи – велике свято. До них завітали ті, кого цілий рік із нетерпінням чекають діти – від першачків до вже дорослих. Снігуренька та Святий Миколай приїхали до школярів, аби привітати їх з прийдешнім святом. Для дітей проводять цікаві конкурси, танці, частують смачною солодкою ватою та дивують запальним фаєр-шоу. Спробувати небачене раніше диво бажає кожен. У захваті діти від шоу мильних бульбашок. Такого, говорять, раніше ще не бачили. Що тобі сподобалося? Мені сподобалося бігати на паровозах. У родині завражених семеро дітей. Шестеро з них – прийомні. Усі з нетерпінням чекають Святого Миколая, розповідає мама Тетяна. Святий Миколай до нас завжди приходить, приносить подаруночки під подушки. Ну і святкова вечеря в нас сімейна. На свято вона прийшла з найменшими. День Святого Миколая для них особливий. Це в нас Лєра сама менша, потім у нас Ярослав, потім у нас Вероніка, потім Денис, Баграт, Юля і Ніна. Для дітей це велике свято. Такі заходи, це дякуємо, що є такі люди, які проводять такі заходи і дають дітям, ну, скажімо так, трішки казкового такого чудового настрою. Після конкурсів і танців для малечі приємні подарунки. Пані Ольга прийшла на захід з онуком-першокласником. Для нас велике свято. Він там у куполі з дітками грається, хай діти розвиваються, щоб традиції вони підтримували батьків, дідів, онуків, всіх-усіх, розумієте? Захід не лише святковий, а й благодійний, розповідає заступник директора школи. Потрібні кошти на лікування учня школи Олександра Тимченка. Хлопчикові під час гри поранили око кульковою ручкою. І за кілька днів він має поїхати до Одеси на передопераційний огляд. Дитина з малозабезпеченої сім'ї, кошти ще будуть потрібні. І ми надіємося, хоч цим маленьким жестом ми допоможемо ще десь фінансово у лікуванні цього хлопчика. Надіємося на операційне втручання і що воно дасть результат для дитини, що дитина зможе бачити. Депутат обласної ради Андрій Кисіль, який і влаштував цей захід, говорить, організувати дітям свято – найменше, що може зробити. А коли мета благодійна, тим більше. Далеко не всі питання вирішуються в сесійному залі. Ми тут вже не перший раз. Не так давно ми тут були, нас
привел не совсем хороший случай сюда. Здесь был травмирован ребенок. Сегодня вот в канун этого праздника мы приехали, чтобы все-таки приукрасить эти праздничные дни для деток, чтобы поднять им настроение, чтобы они порадовались в канун этих праздников. Святий Миколай завітав і до Краснопільського центру дитячої та юнацької творчості. І не сам, а з велетенською пандою. Дуже хорошо робиться. Що найбільше сподобалось? Панда. Яка вона? Дуже велика і красива. Дуже було інтересно. Андрій Кисіль говорить, спільно із благодійним фондом «Наше майбутнє діти» зробить усе можливе, аби в таких святкових програмах взяли участь якнайбільше юних мешканців Сумщини. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. У ровеснику – відкриття зимової зміни. Проте цьогоріч вона незвичайна. Оздоровитися до табору запросили дітей з особливими потребами з усієї Сумщини. Для вихованців розробили курс спеціальних процедур та навчальну програму, а відкрили зміну святковим концертом. До ровесника діти приїхали два дні тому і вже діляться першими враженнями. Лично мене впечатлення від ровесника сложились хороші. Я тут перший раз, ну, тут дуже плотно кормлять. Хороший графік, ми ніколи не скучаємо. Третьокласник Артем має інвалідність. У хлопчика цукровий діабет. Тож постійно лікується у оздоровчих закладах. У таборі він разом із мамою. Дуже важливо для таких діток, як оце наші, і є більш такі дітки ще. То я думаю, це дуже гарно, коли так є їм чим зайнятися і устраюють їм концерти. Для дітей це дуже гарно. Мені тут подобається вихователі, вони добрі. Не сваряться, не кричать. Дуже гарно проводять заходи. Дуже багато друзів у мене. І найкращий друг – це Максим. Знайти друзів встигла і Люда. Дівчинка приїхала до ровесника з Роменського району. Мама Люди розповідає, через проблеми зі здоров'ям її дитині забороняли перебувати у таборі. Проте, за сприяння директора закладу, вони все ж отримали дозвіл. Нас сказали, можна вертатися назад, але наш заклад це і прийняв дитину. Так. Дуже щиро дякую. Тепер мама Люди не приховує радості. Дозвілля у таборі цікаве і для неї. Коли діти самі гуляють, я вишиваю ікони. Вчора ввечері так в спортзалі з дітьми гуляли всякі ці ігри. Зміну для дітей з особливими потребами у ровеснику влаштовують вперше. За словами директора закладу, для них створені всі умови. Вихованці перебувають на зміні разом з батьками, аби швидше пройшов процес адаптації. Всього у таборі 40 дітей. Ще 25 запросили із Сумського центру реабілітації. Це діти, які позбавлені батьківського піклування або тимчасово вилучені із сім'ї. Найголовніше те, що вони попали в інший соціум, вони попали в інший колектив і вони побачать інший світ, бо тому що вони відірвані практично від суспільства. З дітьми займаються психологи, реабілітологи, дефектологи та соціальні працівники. Для відпочивальників організували повний курс процедур. Це і масаж, і лікувальну фізкультуру, і фізіотерапевтичні відділення в нас є теж, які діткам, яким необхідно, фіточаї і вітамінотерапія. Намагатимемося зробити все можливе і неможливе для того, щоб діткам було цікаво, для того, щоб діти, крім того, що у нас цікаве дозвілля, і пройшли оздоровлення. Відкривають зимову зміну святковим концертом. Директор ровесника говорить, такі відпочинково-оздоровчі зміни для дітей з особливими потребами стануть постійним явищем для їх табору. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ.
зустрічали Святого Миколая і найменші жителі Сумщини. В театрі імені Щепкіна відбувся святковий концерт «Діти, дітя». Його підготували талановиті діти області для однолітків з особливими потребами, сиріт, позбавлених батьківського піклування та дітей-учасників АТО. Крім того, малеча переглянула казку «Холодне серце у пошуках часу». Фотозона з казковими новорічними героями, солодкі сувеніри та майстер-класи. Ось така різноманітна і святкова розважальна програма на першому поверсі театру Щепкіна. Малеча обожнює Святого Миколая, адже знає, до слухняних дітей він приходить з подарунками. До мене вже прийшов Святий Миколай, і він приніс дуже цікаву книжку, щоб рисувати, і ще кіндер. Мені дуже подобалось. Я вдома все убрала і зробила красоту, і Миколай до мене прийшов. На День Святого Миколая ми печемо печиво та пишемо листа Святому Миколаю. Я отримала цукерки і новий телефон. Мені Святий Миколай приніс заколки та подарунки. З нагоди Дня Святого Миколая на сцені театру – концерт «Діти дітям». Його підготували талановиті діти для однолітків пільгових категорій. Сонце світить, захищає, мов покров, Божа ласка та любов. Це свято дуже сподобалося, і були дуже гарні виступи. Також учасників нагородили солодкими подарунками. Організатори святкового дійства – обласні управління культури, освіти і науки, обласний центр позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю, Сумський обласний науково-методичний центр культури і мистецтв. Діти повинні вірити у казку і дорослі повинні їм робити добро. От скільки ми можемо робити добра, от стільки треба робити добро, щоб діти були задоволені добрими, особливо добрими, тому що треба допомога тим дітям, у яких немає батьків, які дітки з особливими потребами. Після святкового концерту для маленьких глядачів казка «Холодне серце у пошуках часу» за мотивами улюбленого діснеївського мультфільму «Крижане серце». В його основі сюжет снігової королеви Ганса Крістіана Андерсена. Головні ролі – принцесу Анну, сестер Ганну та Ельзу, сніговика Олафа – грають актори театру «Трафарет» Науково-методичного центру культури. Привіт, ти хто? Я сніговик. А що ти вмієш? Сніжки грати. Давай пограємо. Давай, яскравий сніг до рук збирай, це сніжний бум. Після концерту – феєрверки, солодкі подарунки для малечі. Організатори кажуть, творити добро і дарувати радість – це так необхідно особливим дітям. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ. Завітав Святий Миколай і до родин сумських виробничників-оборонців України. Не сам, а з десантом «Зірок». Як місцевих, так і столичних. До працівників Сумського НВО та технології із благодійним концертом приїхала відома українська співачка і волонтер Світлана Таробарова. Виступ у Сумах зірка назвала найтеплішим. Особливо ж він запам'ятався дітям-учасників АТО. Чим саме – дивіться далі. Приємні сюрпризи для родин захисників розпочинаються відразу у фоє. Біля живої красуні ялинки, улюблені малечі, мультиплікаційні персонажі, а також головний герой дня – Святий Миколай – роздає солодкі подарунки. За період АТО до лав Збройних сил України було мобілізовано близько 50 працівників технології та понад 400 сумських машинобудівників. Пройшовши випробування війною, вони повернулися до мирного життя і улюбленої справи. Служив год, був мобілізований у 2016 році, в грудні. Прийшов опять на завод працювати. Слава Богу, живі, здорові, а там все нормально. Працюю, це вже прийшов, вже два роки працюю на заводі. Терміст, в 19-му цехі. Героїчні виробничники збираються у теплому сімейному колі. Рідні захисників зізнаються, розлука з чоловіками і батьками далася їм нелегко. Сложно без папи, звісно, підтримки нету. Медаль куча отримав. За відвагу, за мужність. Ми гордимося нашими ребятами, нашими героями. І тому в день такого домашнього
можно сказать, семейного праздника Дня Святого Николая. Конечно, хотелось бы еще раз поблагодарить их за отвагу, мужество, ну а членов их семей, их близким сказать спасибо за веру, надежду и любовь. Талановиті артисти, вихованці вокальної школи «Голдем», зразковий ансамбль сучасного естрадного танцю «Візаві», а також віртуоз-жонглер. Програму «Зірка від Святого Миколая» організатори зробили яскравою, насиченою. Приглашений гость Тарабарова, очень хочется на нее посмотреть. За наших мужей мы очень рады, что они год отбыли там, вернулись на завод. Українська співачка-волонтер Світлана Тарабарова за мить співатиме для сумських виробничників. Говорить, такі концерти для неї завжди особливі. Сьогодні буде, мені здається, найтепліший концерт, бо в залі будуть наші захисники, їхні родини, діти. Я такі концерти обожнюю, всі знають мою позицію. Я подарую людям дійсно свято. Ми будемо і співати, і танцювати, і шанувати пам'ять тих, хто ризикував своїм життям і віддав своє життя. Тобто концерт буде наповнений щирими емоціями. Люди із сильними характерами, хоробрими серцями. Так співачка називає тих, хто пішов захищати рідну землю. Українцям, нескореним воїнам Світлана Тарабарова присвятила цілий альбом. Одна із пісень вже стала справжнім гімном. Під час концерту Світлана Тарабарова виконала більше десятка своїх композицій. Більшість з них – про кохання. Любові, миру і радості побажала співачка і сумчанам. Сумським виробничникам зірка подякувала за їхній мужній подвиг і те, що зараз у складні часи продовжують підтримувати економіку рідного міста. А малечі, аби Святий Миколай здійснив їхні найзаповітніші мрії. Сама Світлана теж неабияк порадувала дітлахів, давши їм нагоду відчути себе зірками. Концерт і справді вийшов надзвичайно теплим. Яскравим же завершенням святкового вечора стала фотосесія з зіркою, яку малеча чекала із нетерпінням і від якої отримала по-справжньому щасливі емоції. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Улюблена поп-група мільйонів шанувальників на пострадянському просторі «Фрістайл» заспівала для медиків Сумщини. Такий подарунок до Дня Святого Миколая зробила адміністрація та профспілка обласної лікарні спільно з управлінням охорони здоров'я. Про емоції фанатів легендарного гурту дивіться далі у сюжеті. У театрі Щепкіна бурхливі овації. На сцені відомий в Україні і за її межами гурт «Фрістайл». Його заснував у Полтаві 1988 року талановитий композитор та продюсер Анатолій Розанов, який написав для колективу 450 пісень. Мегахіти звучать у виконанні незмінних учасників – Ніни Кірсо, Сергія Кузнєцова та Сергія Ганджи. Квіти і оплески в залі не знайти жодного байдужого глядача. На вулиці дощ, на вулиці сіро, а в цьому залі чудове духовне дійство. Звичайно ж, ми любимо цю групу і особисто я з того часу, коли вона взагалі з'явилася на небосхилі. Це моя любима група. Була, є і буде. Тем более они наши земляки почти. Большое спасибо больнице областной, я тоже там работаю в ожоговом отделении. Все нам очень понравилось. Группа эта очень легендарная, и мои родители очень хотели бы сюда попасть. Но я попала, расскажу им, все хорошо. Окунулись 20 років назад, це наша молодість. Хороші воспоминания, ностальгия. И главное, все душевно. Концерт очень понравился. Почаще приезжали, нам вообще было очень хорошо. Вспомнилась молодость. Концерт поп-групи «Фрістайл» – це подарунок медпрацівникам міста та області до Дня Святого Миколая. Безкоштовними квитками лікарів забезпечила адміністрація та профспілка обласної лікарні спільно з обласним управлінням охорони здоров'я. Це пісні про нас самих,
тому вони такі доступні. І, як я вже теж говорив, що фактично багатогранний талант у кожного члена групи. Всі слова і музику, слова і музика написані членами групи. Ще треба сказати, що Анатолій Розановий писав пісні і для Фелікса Царикаті, і для Світлани Лазаревої. Він написав музику до фільмів «Д'Артаньян і чотири мушкетера», до «Зелений фургон», до фільму. Тобто, ну, я не знаю жодного музичного твору чи пісні цієї групи, які б не знайшли відгуку в серцях. Під пісні полтавчани з гурту «Фрістайл» танцювали на дискотеках цілі покоління. Ходили на побачення, гуляли весілля і святкували дні народження. Але, як і в будь-якої іншої групи, розповідає солістка, був пік шаленої популярності і час затишчя. Починаючи з 2006 року, ми почали із Западної України, ну, курорти, ну, немножко так піднімати к собі, щоб люди вспомнили нас, тому що ми касові концерти здесь, ну, не работали з тих пор, коли пішла українізація. Ми любимо Україну, ми здесь живемо, ми громадяни України, поэтому нас здесь приймають завжди хорошо. Наступний концерт поп-гурту «Фрістайл» у Сумах відбудеться 8 березня в рамках гастрольного всеукраїнського туру. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі на вас чекає корисна і цікава інформація. Залишайтеся з АТВ.